рамках Днів Європи в Україні на базі Полтавського інституту економіки і права стартував проект «Оксфорд Клас». Мовна школа такого рівня єдина у місті Полтава та всьому регіоні. «Оксфорд Клас» із 1996 року є навчальним центром, який проводить підготовку слухачів до здачі міжнародних екзаменів із іноземних мов. Ця школа має офіційну ліцензію Кембриджського університету і сертифікати про знання, зокрема, англійської мови, будуть отримуватися не школи «Оксфорд Клас», не університету «Україна», а сертифікати буде видавати Кембриджський університет. Більше того, іспити також будуть приймати вони. Унікальність центру «Оксфорд Клас» у тому, що тут пропонують кваліфіковану підготовку до здачі іспитів із англійської мови не лише студентів, а й викладачів вищої школи. В зв'язку з розширенням наших границь, а Евросоюз нас ждет, наших специалистов, потому что, что бы ни говорили, но образование, украинское образование, оно динамично развивается. И таким образом нас хотят слышать и в Австрии, и в Германии, и в Великобритании, наших специалистов с лекциями. И, к большому сожалению, не всегда кандидаты наук владеют иностранным языком, или это профессоры, доктора наук, а вот их именно лекции не хватает в вузах Голландии, в вузах Іспанії. Викладачі центру розповідають, із міжнародними сертифікатами наші спеціалісти будуть затребуваними як у нашій країні, так і за кордоном. Я думаю, що з запуском цього проекту у полтавчан и у представителей Полтавской области, так как это будет локально здесь располагаться, у них появится больше возможностей подтвердить свои знания и расширить свои знания. Потому что абсолютно правильно, речь не идет о подготовке переводчиков, а речь идет о том, чтобы люди, которые имеют специальность, профессию, могли подтвердить совершенно официально свой уровень, а это уровень B2 или B1. Студенти кафедри перекладу та іноземних мов Полтавського інституту економіки і права кажуть, навчання у їх виші змістовне і цікаве. Я хочу стати перекладачем. Інститут – це був мій перший такий великий крок. І дійсно всі викладачі, вся кафедра, директор інституту завжди допомагають в будь-яких ситуаціях, в будь-яких проблемах. Тому інститут – це дійсно це те, до чого варто йти. Новостворений центр «Оксфорд Клас» запрошує усіх, хто бажає підтвердити диплом доцентів та професорів на англійській, аби довести собі реальне, а не формальне знання міжнародної мови спілкування.